11 людей постраждали внаслідок ДТП на центральному проспекті Дніпра. На шаленій швидкості легкове авто протаранило маршрутку. Від удару та перевернулась на бік. У ній було 15 пасажирів. За інформацією поліції, водій легковика намагався втекти від поліції. Зараз він та ще один пасажир в реанімації у важкому стані. До медзакладів звернулися 11 постраждалих пасажирів маршрутки. 2 госпіталізували, інших відпустили на амбулаторне лікування. Поліція вже відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення правил дорожнього руху».